Останній час невпевнений і грізний. Шукайте Бога серцем ви завжди. Шукайте Бога у молитві слізно. Лиш Він подасть живої вам води. Лиш тільки Він втомує серце спрагу і хліба дасть утомленій душі. Шукайте Бога і вітайте славу за те, що Він назустріч нам спішить. Лиш тільки Він візьме на свої руки і пронесе крізь води і вогонь. Лиш з Ним душа не знатиме розлуки, і тільки з Ним впізнаєте любов. До Бога линьте в помислах невпинно, до Нього принесіть свої гріхи, бо тільки Він дає душі прозріння, коли Йому говоримо «прости». Не віддаляйтеся від Нього й на хвилину, не ставте перешкод своїм життям. Без Нього ми, як без гнізда пташина, і як покинуте без матері дитя. Без Бога на землі ви одинокі, без Бога в світі важко так прожить. Зробіть до Нього перші свої кроки, і у щоденному житті Його знайдіть. І не зупиняйтесь на своїх дорогах, і вірте, що земна біль промине. Лиш тільки серцем вишукайте Бога, і неодмінно Він до вас прийде. Бо тільки в Нім спокій душі знайдете. Останній час непевний і тяжкий, любов'ю обіймає Він планету, і грішну землю любить Бог святий. Тому ідіть, спішіть в серцях до Нього, Він темряву розвіє назавжди. Шукайте Бога і знайдете Бога, і Він подасть живої вам води. Амінь.